День, коли можна повернутися у дитинство. 21 березня весь світ святкує День лялькаря. До свята та прийдешнього 35-річного ювілею Закарпатського академічного театру «Ляльок» працівники презентували видання про історію театру та його сьогодення. Також з нагоди свята в Закарпатській обласній бібліотеці провели майстер-клас із виготовлення традиційних українських ляльок-мотанок. Чим живуть та як працюють закарпатські лялькарі, дізнавалась Марія Лукей. Кулька вати, кілька непотрібних хустинок, нитки та трохи часу і терпіння. Лялька-мотанка готова. Цьому давньому оберегу вже кілька тисяч років. Майстер-клас із його виготовлення приурочили до Міжнародного дня лялькаря. Таких особых материалов не нужно. Все, что находилось под рукой. Старые тряпочки, распашонки, от детской одежды. Все это сохранялось, делалось для куколок. А куклы создавалось для того, чтобы мама имела свободное время. Потому что если сейчас можно ребенка занять компьютерами, там еще какими-то играми, то раньше вот она быстренько наматывала эту куклу, давала ребенку и могла спокойно работать в поле. И вот и никаких специальных навыков, специальных тканей ничего не нужно. Діланням та обличчям лялькарства в нашому краї є Закарпатський обласний академічний театр «Ляльок». 25 березня йому виповниться 35 років. За цей час театр налагодив дружні стосунки з українськими та закордонними лялькарями, став організатором міжнародного фестивалю «Інтерлялька» та поставив десятки вистав. Цього року до 35-річчя ми плануємо такі підсумкові гастролі в місті Києві, де саме будуть представлені наші закарпатські драматурги Дмитро Кишеля і Олександр Гавруш. За їхніми творами буде представлено дві вистави – це «Недотепа» і «Звертепа» та «Тричі славний розбійник Пинтя». Поставити лялькову виставу набагато важче, ніж драматичну, стверджують працівники театру. Від ідеї до втілення треба виконати чималу роботу, яка включає в себе написання сценарію, виготовлення ляльок та численних репетицій. І це лише вершина айсбергу. До того ж, діти – вимогливі глядачі, які не терплять фальші. Когда ставишь спектакль, всегда думаешь о том, ну, зачем он нужен. Если ты себе можешь ответить на этот вопрос, да, если ты, допустим, избрал какую-то линию, что вот, ну, сейчас примитивно говорю, да, добро победит зло, то нужно в этом убедить. То фальшивить для детей, играть неправильно, имеется в виду неправильно, там, не в плане профессионализма, а не имея души и не искренне, не воздбождено. Всі відомості від початку заснування театру до кінця 2015 року та процес створення лялькових вистав, представлені в книзі «Театр граючої ляльки Срібної землі», презентацію якої приурочили до ювілею театру.